дні зупинилася робота єдиного у Тячеві відділення «Укрпошти». Спочатку на дверях працівники вивісили напис «Технічна перерва». Потім його замінили на табличку «Пошта працювати не буде». У місцевих це викликало обурення, адже до найближчих відділень у Тересві чи Буштині близько 10 кілометрів. Тому відправляти листи, платити комуналку чи навіть отримувати пенсію – непросто. Особисто два рази в неділю по роботі відношу письма. Доведеться йти у Буштину, так нам у Буштину незручно. Там теж часто говорять у Буштину, що закрите відділення. Сюди приходять в Буштину, от нині жінка прийшла, каже, я з Буштина, я хочу, прийшла в Тячево, бо в Буштині не так часто можеш, взагалі не можеш застати працівників там. Сьогодні відділення запрацювало у штатному режимі. Закрили ж його через брак кадрів. За кілька днів звільнилося одразу троє працівників. Одна з причин, кажуть місцеві, низька зарплатня. Адже оклад у них, попри відповідальність за фінанси та платежі, мінімальний – близько 3,5 тисяч гривень. Тому сьогодні у трьох віконцях пошти працює двоє заступників директора та робітниця з сусіднього відділення у селі Тересва. Двоє шестерих ніяк не може замінити, аж без моєї охоти. Ми надавали якісь часть якихось послуг, що ми співали. Шукаємо працівників. Просто що, люди не хочуть працювати за таку зарплату. Всі люди в Чехії. Щодня відділення обслуговує понад 500 абонентів. Перед касами черги по 10-15 людей. Працівники на заміні кажуть, працюватимуть, поки штат не заповниться. У Тячеві ж переймаються, що за тиждень-два міське відділення знову зачинять. Шкода, як закриють. Що ще хочуть зробити? Не знаю, що ще хочуть. Директор Тячівського поштового відділення коментувати ситуацію на камеру відмовився, проте запевнив, відділення не закриватимуть. Роботу ж налагодити обіцяють за місяць. Мовляв, нові працівники вже є, та вони проходять навчання. У 352 закарпатських відділеннях «Укрпошти» працює понад 2000 людей. Скільки точно нині бракує працівників у державному підприємстві, не знають, бо плинність кадрів постійна, плюс сезон відпусток. Виправити ситуацію планують за допомогою мобільних відділень, які надають послуги, виїжджаючи безпосередньо на місця. Розроблені маршрути, які виїжджають по населених пунктах Ужгородського району. Зараз ми плануємо запустити такий же маршрут, який буде виїжджати в населені пункти Берегівського району. Де велика кількість населення вже виїхала, значна частина жителів. Ну, але ми зобов'язані надавати послуги по доставці періодики, по виплаті пенсій, по наданню інших послуг клієнтам. Керівництво «Укрпошти» нагадує, цьогоріч ще жодного відділення не закрили і до вересня не планують, тому перейматись не варто. Щоправда, зараз підприємство вивчає попит і оптимізує маршрути. А вже з початку осені розглядатимуть можливість об'єднання маленьких сільських відділень у великі. Олександра Туранова, Єгор Деркачов, Сіріус Ньюс.